Нерухомість у іспанському курортному містечку, незавершений довгобуд на майже 200 мільйонів гривень та тісні зв'язки з родиною Вілкулів. Як поєднує в собі ці факти екс-нардеп з Кривого Рогу Андрій Гальченко та інші подробиці нашого нового антикорупційного розслідування, сьогодні ми обговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня. Доброго. Друзі, тяжка зима закінчилася, але корупціонери та їх схемки, на жаль, ні. Тому ми продовжуємо нашу роботу, а вас, як і раніше, просимо підтримувати її своїми вподобайками, коментарями і розповсюдженнями нашого відео. Це дуже допомагає в нашій роботі і в тому, щоб винні були притягнуті до відповідальності. Дякуємо вам, що ви з нами. Денис, Андрій Гальченко, депутат обласної ради Дніпропетровської області від блоку Вілкула. Чим він взагалі зацікавив громадський контроль? Ну, такий собі депутат, там 120. Дивись, Андрій Гальченко був заступником міського голови Кривого Рогу. Після цього він балотувався до Верховної Ради і пройшов. І там ось з 14 по 19 рік був депутатом Верховної Ради від опозиційного блоку. І зараз він депутат обласної ради. Тобто, скажімо так, дуже близька людина до керівництва Кривого Рогу. Тому що він був першим заступником міського голови і так далі. І балотувався по Кривому Рогу, виграв мажоритарні вибори в Верховну Раду. Давай розповімо про цих. Люди кажуть, що вони за ідеали колись були Росія або близькі до них і так далі. Але купують нерухомість в Іспанії. Давай детальніше. Є в нас Торрев'єха. Торрев'єха – це курортне містечко на 100 тисяч жителів. Воно на південному сході Іспанії. Ось зараз на мапі можна побачити приближення. Це Середземне море. 100 тисяч людей, десь 25% зараз росіяни і українці. Там перемішана є певна статистика. І де може купити така людина нерухомість? Ну, перша лінія біля моря. Ну, тобто, де ще? Тобто, щоб в тебе був поряд парк, і через парк ти приходив прямо на пляжик. Це елітна зона, скажімо так. Ну так, в Іспанії ж, на відміну від України, не можна просто захопити собі там участочок, ну це майже неможливо, тому це фактично є, ну, перша лінія, да, вже ближче немає. Тобто зараз на екрані будуть йти різні кадри ось з Торрев'єхи. Тобто, ще раз, Торрев'єха – це узбережжя Коста-Бланки, провінція Аліканте. Можливо, хтось чув, там дуже м'який клімат і так далі. Так ось, можна подумати, що їхня родина вирішила щось робити після 2022 року. Ні. Вони першу квартиру там купили в 2020 році. Нібито за 1,6 мільйона гривень. Так. Це 54 квадратики, але зараз будуть кадри, там можна побачити чітко великий басейн, там можна побачити ось інші зони. Тобто він скуповував з 2020-го, його родина, з 2020 по 2024 нерухомість в одному комплексі. Тобто в 2020-му квартиру, потім в 2023-му, як я розумію, таунхаус або велику квартиру 97 квадратів, нібито за 6,4 мільйони. І потім в 24-му паркомісце. Паркомісце 55 квадратних метрів. Нібито за 0,6 мільйонів. Тобто... Ну, це як прям квартира. Ну, в принципі, він ж майже така квартира, да? Да. На 50. Трошки менше. Ну, трохи менше, да, навіть, чим парку. Для розуміння, треба машин тут. Корупція є в Іспанії. Тобто схеми, щоб не обходити податків. Тобто періодично певні продавці або покупці домовляються, щоб по офіційному сумі пройшла одна цифра, а інша було в конверті, щоб менше податків платити. Тому ось те, що ми бачимо по ринку, все занижено десь на 35-45%. Для розуміння, ось ця нерухомість, те, що він каже, вона коштує 9 мільйонів. На ринку, ну, десь 15-20, плюс-мінус. Я до того, що депутати, екс-депутати Верховної Ради свою старість планують проводити в Іспанії, не в Україні. Ну, судячи з усього, так. І ми взяли в нього інтерв'ю. Що він каже? Що він влітку 25-го року туди приїздив до дружини і сина. Тобто родина депутата виходить, ну або там відпочиває,
або якось там живе. Тобто ось люди, мабуть, депутати обласної ради, чи пов'язують вони своє життя з Україною, якщо купують системно нерухомість там. Ну, для розуміння, якщо подумати, що це можливо бізнес, ціни, ось це приблизно 15-20 мільйонів по ринковим цінам, щоб відбити це з урахуванням ситуації в Старовєхою, це десь 20 років. 20 років, якщо думати, що це як бізнес. Ну, довгенько, да. Тобто, для розуміння, перша лінія біля моря, зелена зона біля вікна, тобто піщані пляжі, поряд лінія барів і так далі. Тобто, ну, що треба для старості? Ні, ну класно. Багато пенсіонерів з усієї Європи приїжджають в це місто, і там, якщо подивитися, походити по вулиці, в мене там знайомі бували, то там, типу, більшість людей ось 60+, скажімо так, які ходять. Ну, там і для молодості так звучить це добре, насправді, я б хотілося б побувати колись, ну то таке. Ага. Тобто ось цей комплекс Procurement 4 Кале Кюранс, повна назва. Тобто, ну, ось якось виходить, що занижують ціни. Це 20-й рік, 23-й, 24-й, да? Так. Ну, тобто, може, ще будуть якісь покупки, в принципі, так достатньо регулярно щось купляється, я бачу. Да. Коли ми спитали міську раду Кривого Рогу, а дайте виїзди, вони сказали, що це секретна інформація. Тобто, це насправді по закону вони мали дати. Вони просто порушують закон, куди їздив, як їздив, все секретна інформація. Він нам каже, що він їздив в 25-му у відрядження, а потім заїхав до родини. Ну, у нас же всі такі відрядження, це правильно? Ну, він там взяв там щось в відпустку, да, щось таке. Спеціалісти у нас всі їздять в Європу збільшувати свою фаховість. Звичайна ситуація. Тепер стосовно нерухомості, і ми в кінці ще раз розповімо, можливо, про Сідоренко. Це інший наш заммера. Да, екс-заммера, який в Барселоні, да, у нього, здається, багато нерухомості. Там теж нерухомість під 60-80 мільйонів. О, ну там ще цікавіше. Ну да, ми, до речі, робили про Сидоренко відео, тому кому цікаво, подивіться більш велике, але в кінці, кому теж можете подивитися, там дуже цікаво, до речі, барселонська нерухомість. Так ось, можна подумати, що ось просто людина заробила і так далі. Ну окей, допустимо, що дружина ось поважного депутата, просто їй везло, вона багато заробляла, її фірма, і дивним чином вона там виводила все в свій прибуток і змогла накопичити. Можливо. В нас є сумніви в певні моменти, але нехай певні контролюючі органи це перевірять, ми їм передаємо цю інформацію і так далі. Ну, я ж правильно обіцяюся, щоб просто для розуміння. Тобто з 2010 року мінімум він знаходиться на якихось посадах при міській раді, народним депутатом. Зараз він теж, да, здається, працює в раді, да? Да, Ну, тобто, тому що в нього не було бізнесу років вже 15. В нього не було. Його дружини, вона певним бізнесом нібито займалася. Типу займалася дружина. Окей, ну це просто так, для розуміння. Да, тобто. Багато наших джерел і журналістів останні роки пов'язують Андрія Гаченка з фірмою All Investroy. І щось цікаве, ця фірма 7-й рік будує інфекційну лікарню. 7-й рік. В Кривому Розі. В Кривому Розі. Ну ось так, знаєте, ми ж нікуди не поспішаємо. Лікарні мають будуватися. Давай так, люди хворіють постійно, тому якби 7-й, 8-й, 10-й, все одно буде кого лікувати. Тобто я просто поясню хронологію, і як в моєму розумінні працює корупція. В 2019 році заключається договір на 62 мільйони. Сплачується там ось цій фірмі 3,2 мільйони, потім вирішують розірвати. В 2020 році повторяють схему, тепер вже 68 мільйонів. 68 мільйонів сплатили 52 мільйони. Там, це 76%. Нібито майже все буде зроблено. Ну, теоретично так. Ну, не будемо ходити, чому там не доробили і так далі, там інше. І в 23-му році оголошують новий тендер. Нагадую, минулий був 68, вони і зробили 75%. Ну, да, і оголошують 140 мільйонів. Ще додатково. Додатково. Тобто
Ну, чуваки ось останні 25% оцінюють тепер в 140. Ну, красиво. Ну там долар підріс, але точно не настільки. Ну, окей, навіть Да, це точно не 20 мільйонів не могло в 140 якось стати. ну, якщо сильно хотіти, Ну да. Чи навіть не 20, там 15 дається. ну і ось в 23-му році підписують договір, і на сьогодні ще не завершили. Тобто, З 19-го року. тобто, да, десь вони зараз заплатили 118 мільйонів і так далі. Тобто, і ось цей довгобуд, він будується 7-й рік, можливо, к 30-м добудується, а можливо, вони 4-й тендер зроблять. Ну, можливо, тому що здається, що. Я ж розумію, там постійно ж, напевно, є якісь продовження цих договорів, да, там, що вони там. Так, Строки вони постійно його продовжують. Тобто, ну, там на екрані можна побачити, це щось наш улюбленець Валерій Катькін. Ага, ну, да, ми, до речі, про нього і про Кривий Ріг також знімали, кому цікаво, подивіться, там одне з останніх відео. Ну, тобто, це все мають перевіряти правоохоронні органи, тобто і контролюючі органи. Але, як ми казали минулого разу, контролюючі органи просто не допускають. І ну, ось ми бачимо там завищення. Ось, наприклад, ми там проаналізували частково там певні позиції. Для розуміння просто проводжу ціни. Всі можуть загуглити, скільки коштує природній пісок. Тобто, ну, в них по документам 899 гривень за куб. Ну, скажімо так, зараз можна купити 426, а якщо трошки пошукати, 350. Гарно. Ну, типу, в 2 рази. Два? Плюс-мінус. Два рази, як мінімум. Ну, можливо, не везе з піском і з іншими матеріалами. Просто везе купувати нерухомість, а ось з матеріалами не дуже везе. Просто різні люди, ми ж розуміємо все. Тепер про зв'язки. А хто ж володіє ось цією фірмою «Алінвестстрой»? Нею довгий час володіла в тому числі Леся Жмурко. Ми питали шановного депутата, чи знайомий він з нею. Він каже, знайомий. Якщо ми правильно його зрозуміли, в нього якісь з нею бізнес-відносини, чи він не те мав на увазі. Ну, просто депутат або посадовець бізнес-відносин. Можливо, щось сплутали, як завжди. Перекрутили і так далі. Чим цікава ось ця Леся Жмурко? Відкриваємо декларацію, бачимо, що в неї чоловік або екс-чоловік на зараз, він поліцейський. Нормально. Тобто, ось так ось все схвачено. Поліцейський в Кривому Розі. В Кривому Розі. Ну, тобто, поліцейські нібито мають розслідувати ось зловживання, а тут ось ти ж свою дружину, ну, мабуть, тільки якщо розлучиш, зможеш розслідувати. Невдало. Ну, щастя ж має бути повним. Травень 24-го року. Toyota Camry. Ну, купують 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень. Гарна ціна, слухай. Ну, це я знаю, ну, навіть модельки не факт, до речі, що стоять зараз 5 тисяч гривень, якщо гарні оцих там машинок, ну якщо на радіо навіть, я не знаю. Ну, можливо, вони... Ну, може коштує якась моделька. Можливо, він купував просто резину, 4 колеса, і в подарунок йому просто автівку дав. Бонус. Ну, ми ж всі розуміємо абсурдність ситуації. Це абсурд, абсолютно. На ринку десь 700 тисяч гривень, плюс-мінус і так далі. Просто знижка 99% у нас у всіх посадовців, близьких людей. НАЗК в нас нічого не бачить. НАЗК в нас останні 2 роки осліпло пофіг повністю. Ну або там, наприклад, уже в січні 2026 року ось цей файний екс-поліцейський купує будиночок маленький, 45 квадратів в Кривому Розі. Невеликий. Ну, по декларації нібито 239 тисяч гривень. Ну, ми шукали, знайшли найменше в тому районі 432 тисячі гривень. Тобто, ну, десь в 2 рази дорожче. Тобто, ну, я ж кажу, ну, чувакам просто шалено всім везе і так далі. Ну, а стосовно ось правоохоронців, то якщо ось подивитися документи, бачимо, що ось по цим зловживанням вже починалися обшуки, і там ось фігурувала ось «Алінвестстрой». Це фірма, яка робила технагляд ФОП «Біхно».
Ну, і всі вони якось трошечки пов'язані з блоком Вілкола, хтось там балотувався, хтось дружить і так далі. Ну, дивні збіги, знаєш. Ну, Ні, маленький насправді, Кривий Ріг зрозумілі. на 700 тисяч людей. Да. І ось всі, хто ось тут от біля бюджетних коштів, вони всі знають один одного і так далі. Там певні депутати заявляли, що там ось була з Алінвестроєм шалена корупція, але досі не довели. Ми ж тепер розуміємо, чому не довели. Ну, якщо купувати автівку за 5 тисяч гривень, Ну, то можна і своїм знайомим поліцейським купити ще за 5 тисяч гривень автівки, щоб вони були радісні і не поспішали Ні, розслідувати. ну по 5 тисяч можна так гарно скупитись, якщо є якийсь там автосалон, де продають. Да, тобто ми можемо довго казати ось про корупцію. Тобто, просто у нас є серія збігів. Тобто 3 об'єкти нерухомості в Іспанії. В Іспанії у депутата занижені. Інший дивний факт. Лікарня будується 7-й рік. Ціна постійно зростає. А гроші фірми постійно йдуть. Гроші йдуть, добудувати ніяк не можуть. Постійно продовжують, кажуть, є проблеми. Є постійні проблеми. Бенефіціари цієї фірми ну, якось обживаються і щось купують, і в них щасливе життя. Можливо, в них теж є в Іспанії, і ми просто не все знайшли. А тепер те, що ми обіцяли на початку про заммера Сідоренко. Екс-замер. Екс-заммера Дніпра. Він відповідав, як ми розуміємо, за піар і певні комунікації зі ЗМІ. А потім якось перебрався до Іспанії. Ні, ну, нормально. Перевіз всім правоохоронним органам, які мають його оголосити в міжнародний розшук. Так ось, що ми бачимо? В нього є 3 об'єкти, 3 квартирки в Барселоні і 3 паркомісця. А де може жити заммера? Ну, на узбережжі. Барса. Узбережжя. Ну, що тобі ще треба? Ну, Дніпро більш багато, бачиш, як Кривий Ріг тут взагалі в Барселоні якби, купляють. Ну, для розуміння, в тебе на даху басейн, в тебе до моря там 100-200 метрів і ще поряд спортивні майданчики, щоб якщо вирішив щось трошки позайматися і так далі. Для розуміння, що по цінам первинно ми побачили, що оцінили нерухомість в Іспанії Сідоренко в 24 мільйони від НАЗК. Але ми подивилися реальні ціни. В 2-3 рази більше. Для розуміння паркомісця нібито 12 тисяч. В реальності від 25 до 35. Тому що це перша лінія або друга лінія біля моря. Тобто Барса. Я ж кажу, це не інше місто. Ні, ну, Барса да, дуже дорога дуже дорога. нерухомість. Там 1 квадрат в елітних новобудовах коштує від 4,5 до 6 тисяч за квадрат. Тобто це не 1000 або 2000 за квадрат. Таких цін там не буває. Типу можна розповідати різні. Тобто людина заммера купує 3 квартири. Можна зараз подивитися, як він до моря і в зворотньому напрямку може ходити. Тобто зараз на екрані все це виводиться. Тобто для порівняння. НАЗК в своєму документі показує, що квартири кожна коштувала від 109 до 115 тисяч гривень. Ми беремо витяг іспанський. В Іспанії теж, хлопці, можна брати витяги. Просто це дорого, можете нас підтримати, тому що вони дуже дорогі. По кожному об'єкту треба їх брати. Формат 45 множимо мінімум на 4,5 тисячі доларів, можна отримати ціну. Це ніяк не 110 тисяч євро. Це Ну, да. 200 плюс. 200, да, десь 200 плюс. 200 плюс, а можливо 300. Тобто, і тому я кажу, що заммера купує на невідомі доходи нерухомості на 50-80 мільйонів гривень в Іспанії, і в нас немає політичної відповідальності.
Я кажу про Філатова безпосередньо, тому що це він не знав, просто пощастило. Ну да. Ми ж всі це віримо. Або родина Вілкулів, депутат від них і так далі, вирішує теж жити в Іспанії. Ну, дивні збіги, десь знайшов, може 9, може 15, може 20 мільйонів. Заробив, вирішив переїхати. Патріот. Один, другий і їхнє керівництво. Всі патріоти. Ну да, це правда. А лікарня? Лікарня будується. А лікарня будується, да. Тому, можливо, ще буде, треба ще щось докупити в тому комплексі. Я підкреслюю, що Андрій Гальченко купував всю нерухомість в одному комплексі. Мабуть, з якимось цілями. Сідоренко купував всю нерухомість теж відносно поряд. Ми ж всі їздимо кожен на 3 автівках. Я, ти, оператор, правильно? Всі. Тому що на одному не можна. Тому я кажу про те, що системна робота з системним переїздом. Тому від вашого розголосу, від того, скільки людей це побачить, залежить, чи понесуть ці люди реальну відповідальність, або хоча б політичні. Тому що наші депутати Верховної Ради, обласної ради, наші заступники міських голів, вони спокійно планують своє життя в Європі. А не те, щоб реконструювати наші лікарні, наші мости і наші школи. Тому що вони тут бачать не своє майбутнє і не майбутнє своїх дітей. Це дуже на те схоже з тих документів, які ми бачимо. Сподіваємося, це все дивні збіги. І ми все наплутали. Але кожен із вас може сформувати своє бачення. І ми всі разом можемо це змінити. Дякуємо вам, друзі. Підтримую абсолютно Дениса, його заклик. Тому, знову ж таки, розповсюджуйте наші відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це, знову ж таки, допомагає в тому, щоб розслідувати і займатися цими розслідуваннями, про які ми вам розказували сьогодні, і розказуємо в попередніх, і будемо розказувати в майбутніх відео. Дякуємо вам. До побачення. До побачення.